Что не значит? Где-то так. Шляпу все. С ножем. Угу. Небезпечный. За шпионом. Але маленьке. Але бараняче? Щось таке. Настройся. Ну, білі. Ну ти ж ти хочеш. Ну. Довольно робити морду. Ще один. Але ти трошки. Ага. Може ще десь є тут ромку. Вони ж рядами ростуть. Ти ж рядово, ти не знаєш. Ага. Ого. Бачили. Пропустила. Та я знаю, дуже тяжко відлегти. І вон які гарні пункти дерева, то вон дуже добре обходиться.
що ти встав? Так. Я давно встав. Вже нема встав. Та нічого страшного їй не буде. Нормально. Пережила. Пережила. Але мені трохи. Я пушок. Чупи.